І ще про міжнародну підтримку. Катар може стати посередником не тільки у поверненні українських дітей, яких викрала РФ, а й у питанні звільнення цивільних заручників та військовополонених. Про це повідомили в Офісі омбудсмена України. Саме за посередництва цієї держави Україна вже тричі реалізувала повернення викрадених Росією дітей, серед яких і останні – 8 маленьких українців у День Святого Миколая. Як почуваються діти? Чи мають вони сім'ї та за яких обставин потрапили на територію країни-агресорки? Про все це в ексклюзивному інтерв'ю моєї колеги Ярини Марків з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем. Вітання, пане Дмитре. У День Святого Миколая Україні вдалося повернути додому 4 хлопчиків, 4 дівчаток. Перше питання, власне, чи знаєте ви, як почувають себе дітки взагалі? Да, знаю. Я їх особисто вчора зустрічав на кордоні, спілкувався з ними, з їхніми рідними, з батьками. Коли вони зрозуміли, що вони в Україні, то всі почали себе почувати максимально позитивно. Знаєте, що цікаво? Кожна дитина, яка заходила вже от до нас, проходила оцей КП, скажімо так, кожна казала: «Добрий вечір, ми з України». Кожна. І зразу переходили, починали спілкуватися українською мовою. Чи встигли їх уже обстежити лікарі? Ми повернулись під ранок в Київ. Сьогодні дітки будуть проходити процедуру обстеження. В першу чергу це лікарі, друге – це спілкування з психологами, ну і третє – це спілкування з працівниками нашої інституції, з представниками Міністерства соцполітики, тобто для розуміння, в чому їм треба допомога. Ви вже колегам розповідали, що відомо загалом про сім'ї цих дітей? Чи є в них родини, чи вони з дитбудинків, і за яких обставин вони потрапили на територію країни-агресора? Це всі діти, які мають сім'ї, мають батьків. Вони з різних обставин опинились на тимчасово окупованій території України. Частина там була на території РФ. Одна навіть дівчинка була на території Білорусі з мамою. Знову ж таки, деталі не можу розкривати, але скажу так, що не з власного бажання вони там опинились. Але точно з власного бажання вони всі приїхали додому. Щодо дітей-сиріт, максимально важке питання, і росіяни, ну, скажімо так, піднімаючи питання щодо повернення дітей, діти-сироти, діти з такі інституціональні, як їх ще називають Російська Федерація, вони взагалі намагаються про них не спілкуватися. Тобто це таке максимально важке буде повернення. Ви також згадували, що серед повернених діток було троє сестричок. Да, троє сестричок, так сталося. Я знав, що вони там з Донецької області, але я навіть не знав, що мама виявилася з рідного міста, із мого рідного міста, з Волновахи, що вони жили поблизу до початку повномасштабної агресії. Ну, тим більше було приємно мені їх зустріти, їм опинитись в Україні. Це не перше повернення діток за посередництво Катару. Знаємо, що в жовтні 4 неповнолітніх вдалося повернути. А загалом, як ви вважаєте, чи Катару вдасться дотиснути Росію на повернення всіх інших дітей, можливо, допоможе в обміні військовополоненими? Скажу так, я не знаю, що вдасться чи не вдасться. Але станом на зараз я бачу бажання Катару бути долученим до процесу повернення не тільки українських дітей, а й цивільних заручників і військовополонених. Про це офіційно, публічно представники Катар заявили під час зустрічі, на якій я офіційно був присутній. Я сподіваюся, що у нас буде окреме спілкування по всім категоріям наших громадян. Фізично посол Катару повернувся в Україну, в Київ. Я сьогодні з ним спілкувався на цій конференції. У нас буде з ним двостороння зустріч, і я сподіваюся, що буде таке нова сторінка повернення наших громадян додому. Щодо тиску, я не знаю, які аргументи використовує Катар, але ми бачимо, що вони, ну, принаймні, мають якусь конкретну реалізацію. Це третє повернення, де приймав участь Катар. Ви правильно сказали, було 4 дитини. Потім у нас був Богдан Єрмохін, окремий трек, максимально важкий, Катар теж там приймав участь. І от вчора 8 наших дітей. Водночас нині на форумі ви сказали, що навіть якщо щодня Україна повертатиме одну дитину, то нам знадобиться 55 років. Скажіть нам про статистику.
Так і є. Це при тому, що якщо ми будемо повертати кожного дня по одній дитині з числа тих дітей, які офіційно верифіковані як незаконно депортовані або примусово переміщені в межах тимчасово окупованої території України. 19546. Цифра насправді набагато більша. У нас проблема в тому, що зусилля однієї країни або от ЮНІСЕФ, або окремої там громадської організації не дають можливості повертати велику кількість дітей. Всі вони все рівно стикаються з небажанням росіян робити ось такі повернення. Нам треба знайти новий інструментарій, створити новий механізм, дієвий, серйозний, конкретний механізм тиску на Російську Федерацію, щоб Росія прийняла рішення повернути всіх українських дітей. Я не знаю, який це може бути інструментарій. Ми сьогодні на конференції про це розмірковували. Це там політична ізоляція, але політична ізоляція повинна мати наслідком і економічна ізоляція. Я цілком допускаю, що, наприклад, коли б дві країни, Китай, Індія, сказали президенту Російської Федерації, або ти протягом місяця повертаєш всіх українських дітей, або ми перериваємо всі економічні зв'язки, результат тоді, я думаю, що 90% дітей би почали повертати. Але, на жаль, ми не маємо такої системи. Ми поки не маємо бажання великих країн не просто долучатись до процесів, а пропонувати щось конкретне. А, на жаль, без цього нічого не буде. Щиро дякую за інтерв'ю. Дякую вам.